Сьогодні вп'яте в Україні відзначають День пожежної охорони. Її національне професійне свято 17 квітня. Що стає на заваді порятунку людей? Чи вистачає техніки? Чернігівським вогнеборцям розпитала знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті. Секунд на готовність до виїзду, до 5 хвилин для прибуття на місце. Якщо рятувальники у норматив зі зборів вкладаються, то сама дорога іноді забирає зайвий час. Не всі водії поступаються дорогою спецтранспорту із увімкненими сиренами. Наші автомобілі, якщо вони їдуть з вимкненими промисловими маячками, включена сирена, то зрозуміло, вони їдуть на якусь пригоду. Тому водіям необхідно це і звернутися, хотілося б до водіїв. Якщо ви бачите, коли їдуть екстрені служби, необхідно уступати дорогу. Перешкоди на під'їздах до будівель та захаращені пожежні драбини також заважають пожежникам рятувати людей. Вкопують саме люди стовби, і це перекриває під'їзд до тієї ж саме будинку, будівлі іншої. І тому рятувальники, коли приїздять, вони не можуть вчасно, так би мовити, допомагати людям. Є проблеми і по багатоповерхівкам, це будівлі, які вище 10 поверхів, там виходи є у безпечну зону, але люди переобладнують їх під якісь складовки або ж перепланування роблять, і вони втрачають свою функцію. Ще одна проблема – застаріла техніка. Євгеній Дубина каже, що пожежних машин вистачає, проте деякі з них вже потрібно списувати. Оновлюють парк поступово. Залишилось багато ще пожежних автомобілів, пожежно-рятувальних автомобілів, які відпрацювали вже свій ресурс. Це більше 10, і є автомобілі, які відпрацювали понад 20 років, які вже давно підлягають списанню. В тому році ми отримали 5 пожежно-рятувальних автомобілів на базі шасі МАЗ. Це нові автомобілі. В цьому році вже 2 автомобілі, один на базі, це пожежно-рятувальний на базі МАЗ, отримала Бобровиця, місто Бобровиця, і ще один аварійно-рятувальний автомобіль ми в цьому році отримали. Поступово надзвичайники перестають рахувати надзвичайні ситуації, проте бувають інциденти, які запам'ятовуються назавжди. Зокрема, Микола Кутній згадує про випадок зі своєї практики. В льотному училищі общежитие горіло. Тоді приїхали і з першого по четвертий етаж люди просили допомоги. Тоді спасли, витягнули другий, третій, четвертий етаж. Около 100 чоловік. Ми робили просто свою роботу і все. Однак не всі ситуації, з якими звертаються до рятувальників, дійсно небезпечні. До сотні дзвінків щодня – це хибні виклики. Батьки дають дітям телефон в якості іграшки. І діти бездумно набирають номер і потрапляють на нашу лінію. Дуже багато. Сотні таких дзвінків за день може бути. Дуже багато. Платять за роботу і з ризиком для життя в середньому 6-7 тисяч. Кадрових проблем, кажуть, в управлінні ДСНС немає. Діна Вонг, Тетяна Крижева, Василь Кобець. Новини на Суспільному.